Сьогодні у нашому світі відзначають день «Навчися пробачати свого ворога». Сподіваюся, що у вас ворогів досить мало і взагалі, як то кажуть, знаєш, така, що була в дитинстві традиція, яку казали, коли ти ображаєшся, що на ображених балкони падають. Або воду возять. О, або воду возять. І взагалі, чи корисно ображатися, чи ні, про що це свідчить, сьогодні ми поговоримо з нашою гостею, психологинею Оксаною Сашенко. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми раді, що ви знову до нас завітали. І як ви приходите, так одразу хоп, і цікава тема. Помітили? Прекрасна атмосфера в студії і тема цікава. Доброго ранку. Добрий ранок. І прекрасні ведучі, котрі задають тон нашій бесіді. О, це було безмежно приємно, до речі. А ви, до речі, знаєте, секундочку, під'єдналися до ще одного всесвітнього дня, зробив приємне просто так. Ось нам зараз підняли приємний настрій, а ми сподіваємося, що просто так зможемо розібратися в цій проблемі нашим глядачам. Давайте розпочнемо з того, коли люди ображаються, це взагалі нормально чи ні? Я би почала з того, що по класифікації емоцій за Полом Екманом емоцій всього 7, і образи серед них немає. Тобто образи як чистої емоції в принципі не існує. Оці 7 базових емоцій – це печаль, радість, страх, гнів, відраза, цікавість і збудження. Немає образи. Всі інші емоції – це такі, начебто, коктейлі із ось цих базових 7. Умовно є гнів як емоція, коли дуже мало гніву – це роздратування, коли його надто багато – це ярість. Є страх, базова емоція, мало страху – це така легка тривога, багато страху – це паніка. Так от образа – це завжди така аксіома психології. Це завжди заборона на гнів і злість. Кожен раз, коли ми собі заборонили розгніватися, розсердитися, ми пригнітили цю емоцію в собі, і вона перетворилася у образу. Відповідно, для того, аби пробачити, потрібно повернути цій образі її першочерговий вигляд, а значить дозволити собі розсердитися, дозволити собі признати, що я не ображаюся зараз, тому що образа така дуже дитяча, інфантильна звичка. Я маленький, ти великий, у мене немає сил, аби на тебе розгніватися. Я боюся на тебе розгніватися, бо хто знає, яка буде твоя реакція, тебе великого на мене маленького. Тоді, звісно ж, простіше надути губки або щічки і образитися. А потім ми виростаємо, а звичка із дитинства залишається із нами. Тому, відповідно, признати собі про те, що я зараз дозволяю собі розгніватися на такий вчинок, на такі слова, на такі дії. І тільки так відбувається вже нейтралізація цих переживань. Тобто це не емоція, а це психологічний стан? Це пригнічена емоція. Не класична емоція, а пригнічена емоція. Образа, сором і провина. 3 такі емоції, котрі не є класичними, котрі відбуваються через пригнічення класичних емоцій. Я тепер, наприклад, зрозумів, чого кажуть, коли ображаються, що ображаються, наче маленька дитина. Тобто це ж виходить від нашого внутрішнього «я» дитини, яка, ось, як ви пояснили, не має сили, наприклад, нагримати, накричати, якось зірватися. Точно, тому що коли ми зрілі, ми дозволяємо собі відчувати те, що відчуваємо. Можемо брати з вами якусь таку ситуацію, яку візьмемо в розбір для того, аби подивитися, як виглядатиме образа, наприклад, і як виглядатиме гнів. Але зріла і доросла людина дозволяє собі гніватися. Слухайте, дійсно, давайте якусь реальну ситуацію розберемо, просто щоб розуміти, як це виникає. Ну, я одразу, чесно, згадала зі свого життєвого досвіду. Наприклад, я там приготувала щось, ну, наприклад, якийсь сюрприз, а його, типу, не оцінили. І мені незручно образитися на цю, ну, незручно сказати цій людині, що мені неприємно, от я старалася, я хотіла, щоб ти якось виразила чи виразив свої почуття, а в цей момент я начасковуюся така, і кажуть, що вам проблема, я... Ну, нічого. І ти наче не можеш сказати. Ну, ось, ну, нічого, ну, все добре, ну, тобі здалося. А тебе питають, а так що я... Нічого, і наче є що сказати. Це у вас класика життя. От коли, ну, нічого, все нормально. Все нормально, нічого не сталося. А ти як мужик сидить, думаєш, що трапилося? Бо ти просто, дійсно, ми зараз пояснили, бачиш, чому ми так кажемо? Бо ми боїмося образити. Ой, не образити, ми боїмося сказати, що нам щось не подобається. Ось чому. Проявити свій гнів. А якщо ми будемо йти з вами ще далі, то в корені гніву, ну, ось історія, я зробила подарунок, я очікувала, що ти подякуєш або оціниш його. А зараз я ображаюся, а точніше таки гніваюся, але забороняю собі гніватися. А перед умовою для того, аби цей гнів у нас визрів, є очікування. Тобто ми очікуємо, що буде якось так, наші очікування не виправдовуються, як оті картинки в мережі, ожидання і реальність, не виправдовуються ці наші очікування. Далі ми отримуємо велику порцію фрустрації, як такого сильного розчарування, розпачу, безсилля, як зустріч з ситуацією, на котру ми зараз не можемо вплинути, котру не можемо змінити. А за фрустрацією завжди йде хвиля гніву або роздратування. Пані Оксана, отут один такий момент, я тільки що теж думав про очікування. Наскільки очікування саме як складова людського життя шкодить людині? Просто деякі кажуть, що там перестаньте очікувати, просто будьте готові до того, що буде, і все. Точно. Це дієво? Тому що кожен раз, коли ми очікуємо, очікування – це така фантазія, ілюзія, це щось таке, що не можна торкнути і що ми не можемо впливати на наші ілюзії. А це знов-таки дуже дитячі, дуже інфантильні, як у дітей. Малюють собі якісь плани і думають, що воно збудеться через змах чарівної палички, через прихід якогось чарівника чи ось когось такого сильного і всемогутнього. І зрештою, аби захистити себе, зробити таке щеплення від розчарувань, варто перестати очікувати. Коли ми йдемо за сценарієм, буде як буде. Зрештою, все одно буде як краще для нас. Просто ми ще не знаємо, яке те краще нам заготовано. Так, у мене одразу два... Почекай. Мені так складно зараз стало. Не спіши. У мене є одразу два запитання. Перше. Ви сказали про таку важливу позицію і в той же час складну. Буде як буде. От як прийняти це у своє життя? Це так і називається прийняття. Коли ми розуміємо, що є певний план, котрий придуманий не нами, а кимось тим, хто вище, сильніше, ми можемо називати їх вищими силами, всесвітом, простором, Господом Богом. Кожен вигадає щось своє, зрештою, все це синоніми одного і того ж. Коли ми довіряємо цьому плану, коли ми розуміємо, що план над нами, він таки мудріший за наш, ми дозволяємо собі розслабитися. І коли в цьому розслабленні діємо, живемо, тоді не відбувається ось цих фруструючих ситуацій. Так, добре, тоді одразу друге запитання з приводу гніву. Буває таке, якщо ми на якомусь прикладі розбираємо, буває таке, що ми з Ангеліною начебто все у нас нормально, а буває таке, я як чоловік розумію, що, Боже, що ти робиш? Як же ж ти мене зараз виводиш? І я пригнічую, наприклад, свій гнів, аби не сказати їй чогось образливого. І так до кожної людини можна сказати, що ми ж іноді пригнічуємо гнів, аби не образити ще. І коли Ангеліна питає, Макс, що таке, чого ти надувся? Я кажу, нічого, там є свої питання. То все одно ж це шкідливо. Є дуже велика різниця між тим, аби дозволити собі емоцію, і тим, аби її відреагувати. Умовно, є емоція, яка виникає, про гнів зараз говоримо. Прожити і дозволити те, що ми в силах зробити. Відреагувати, ось тут ми теж можемо варіювати, як буде виглядати наше реагування. Коли не відбувається цього самого проживання, може ми не вміємо їх диференціювати, не вміємо самі собі відслідкувати, що зараз відбувається, що я відчуваю. І тоді відбуваються такі, знаєте, як наче реактивне реагування. Крик, стусани, образи. До речі, сарказм і чорний гумор – це теж відтіночки непрожитого гніву. Люди, котрі люблять такі саркастичні жарти або люблять чорний гумор, це означає, що в них накопиченого гніву дуже багато. А ще психосоматика вмикається, коли ми не дозволяємо собі проживати переживання, як, до прикладу, бруксизм, коли скрегіт зубами, він може бути вночі. Або такі тілесні спазми, коли, знаєте, люди ходять, а ми ще здалеку бачимо, що вже як напружена струна, коли ось тут є тілесний блок, там в грудях, в плечах, це помічається, особливо коли ви натреновуєте в собі цей навик, то дуже легко можна читати людей, котрі оточують. Так от, прожити – це одне, відреагувати – зовсім інше. І тоді, коли хочеться сказати, як ви там сказали, не можу повторити цих слів, що ж ти оце робиш? Потрібно собі сказати вперше, Боже мій, я ж так гніваюся на те, що вона робить. Якби я міг цей гнів зараз так прожити тет-а-тет в собі, аби і виплеск йому дати, і колегу не образити. Тоді ми йдемо на 2 хвилинки в іншу кімнату. Трощимо її, палимо. Дихаємо, гарчимо. Класичне там бити подушку чи рвати папір не дуже дієві, тому що нам треба дивитися, де в тілі локалізується гнів. Кожна емоція має певну локацію в тілі. У когось це може бути щелепи, і тоді хочеться кричати, гарчати, важко дихати. І з таким, напевно, всі чули. У когось локалізація може бути у руках, і тоді хочеться, ось якраз, як ви кажете, трощити або давати стусанів. У когось в ногах, і тоді хочеться тупати, тупцювати. А у когось, наприклад, у животі чи в грудях, і тоді допомагатиме таке хороше вивільнююче дихання. Тобто просто таке вивільнююче – це… Ага. Можна просто уявляти, що дихаємо, ми видихаємо прямо із тих зон, де зараз накопичений гнів, із грудей, чи із сонячного сплетення, чи прямо із нутра, із живота. Це називається гігієна емоцій. Коли ми їх вивільняємо, проживаємо так, аби нікому не нашкодити, нікого не образити, нікому боляче не зробити. І тоді ви повертаєтеся до колеги і кажете: слухай, такий катарсис 2-3 хвилини тому пережив. Думав, що там все розтрощу. Але зараз, знаєш, щось трохи мене гніває, коли ти робиш так. І тоді ми наче показуємо цей гнів, але відчуваєте, як це м'яко звучить? Не зі звинуваченням, не з критикою. Просто як факт. А спокійно. Таран, ти мені, звісно, вибач, у мене є ще одне запитання. Давай. Можна? Давай. З приводу накопиченого гніву. Зараз дуже так такий цікавий момент. Я по життю завжди йду з сарказмом, самоіронією. Чорний гумор – це я взагалі мовчу. Це, напевно, найпрекрасніше, що могли створити люди. І трішки важко мені усвідомити те, що це виходить як накопичений гнів. А як зробити так, аби пропрацювати цей накопичений гнів і звільнитися від нього? Першочергово дозволити собі гніватися. Першочергово сказати собі про те, що всі рази, коли я ображався або йшов із контакту, тому що насправді втеча з контакту, ось так ніби не хочу я з тобою розмовляти, це теж заборона на гнів. Першочергово признати собі, що я жива людина і дозволяю собі гніватися, тому що гнів або злість – це одна із 7 цеглинок у фундаменті нашої психіки. Фундамент повинен бути міцний. Якщо якоїсь цеглинки в фундаменті немає, що відбувається? Падає все. Так, а якщо там є дах, то там ще метафорично, звісно, але й дах може поїхати. Пупуха вийшла з чату. Точно. Тому дозволити собі признати. А далі є певні тілесні практики. Можна робити, я люблю ті, котрі допомагають багато і об'ємно рухатися, коли може бути вільний одяг, коли є килимки, на котрих ми можемо робити вправи. Але, зрештою, знов-таки ми повернемося до локалізації, тому що залежно від того, де саме в тілі накопичений гнів, коли говоримо про сарказм і про чорний гумор, то це все ж таки такий словесний гнів, така оральна агресія або вербальна агресія. І тоді ми можемо пропрацьовувати, робити практики для того, аби звільнити себе від зажим, від панциря, ось того якраз у щелепі. Так. Найпростіші практики, коли ми дозволяємо собі, а ви можете зараз спробувати знайти, в тому місці, де сходиться рухома щелепа із нерухомою, ось тут є такі ямочки. Як тільки ви трохи привідкриваєте щелепу, пальчик туди наче провалюється. Ага, правильно ви знайшли. Угу. Якщо ви спробуєте її натиснути або промасажувати, може бути трохи боляче. Ого. Ось якщо чим сильніший біль, тим більше пригніченого гніву і пригнічених емоцій. Коли мені заважатиме мікрофон, я покажу тільки справа, а нам важливо робити і справа, і зліва. Коли ми, провалюючи пальчики в ці ямочки, дозволяємо собі їх протискати і одночасно випускати не дуже гарний такий звук по типу «а» або ще нижчий, чим більше пригнічених емоцій, тим нижчий і грубший буде звук. Він дуже негарно виглядає, насправді, як шаманський спів. Так. Але буквально 2 хвилини такої практики допоможе просто колосально зняти оці блоки, котрі в нас накопичені, і вийти із новим легким станом. Дивіться, я зараз хочу розібратися взагалі теж якось так, знаєте, з цієї інформації розібратися і піти далі. Тобто, якщо, наприклад, у нас є образа, ми її позбуваємося тим чином, що ми дозволяємо собі злитися. І, в принципі, людям, з якими ми спілкуємося, ми можемо так прямо сказати: я злюсь на тебе за це, за це, за це. Так, ну це вже коли ми трохи на вищому рівні свідомості. Коли ми собі десятки років не дозволяли сердитися, а тут раптом починаємо навчатися, то можемо робити певні помилки. Це може бути реактивний гнів, або такі спалахи сильні. Просто важливо розуміти, що навіть помилки – це все одно частина шляху. Коли ми його пройдемо, тоді ми зможемо говорити. Знаєте, я дуже люблю приводити приклад про те, що є 4 рівні проживання свого гніву. 4 рівні по по типу зростання. Найнижчий рівень – це забороняти його і блокувати. Тут якраз ось ці образи. Він найнижчий, такий несвідомий рівень, і від нього не краще, ну, не краще нікому, а гірше в першу чергу так і нам. Бо коли ми ображаємося на іншу людину, їй від цього не гірше. А ось ми цей вантаж носимо в собі десь там в душі, як такий важкий камінь. То така перша наша сходинка – це образа. Коли ми трохи виходимо на вищий рівень свідомості, ми вже не ображаємося, а те, про що зараз працюємо із вами, дозволяємо собі гніватися, дозволяємо собі признавати, що я гніваюся, я можу гніватися. Іноді це не дуже гарно, але важливо. Коли ми пройшли цей етап, ми виходимо на третій. Коли ми можемо казати про гнів, так як я зараз вам. Мене сердить, мені не подобається. Це абсолютно тактовно, абсолютно легко, але все-таки присвоєння собі цього гніву. А ось коли ми зафіксуємося і проживемо цей етап, ми виходимо на четвертий, коли у нас просто на лобі написано, що так зі мною чинити не можна. І ніхто навіть не посміє зробити якийсь вчинок, котрий може викликати в нас такі переживання. Але, на жаль, мені здається, ну якось ми так і привчені вже, складно усім, от усім будь-кому сказати, що я зараз гнівусь. Наприклад, в близькому своєму оточенні я вже можу це сказати. Наприклад, якщо це в плані роботи, ну от як тут бути? Чи натякнути якось, чи якась є форма спілкування? Це називається здорова агресія, коли ми можемо казати, мені не подобається, я прошу не робити, я не дозволяю, мені ось цей раз я прийму, а наступний раз, будь ласка, не чиніть таким чином. І так далі. Ось вона, здорова агресія, ми кажемо, ми проявляємо, але це відбувається дуже м'яко і тактовно. Прості слова – годі, досить, стоп, ні, не треба і так далі. Це все про гнів, але відчуваєте, який він здоровий? Жодним чином нікого не травмує, він не такий колючий і образливий для інших, а дуже легкий. Окей, дивіться, якщо все ж таки людина, яка вже ось має в собі ось цю звичну форму образ, а вирішила цього позбутися. Як починається процес цього пропрацювання і з чого взагалі? Я дозволяю собі гніватися. Оце найголовніше, так? Я зараз відчуваю образу, що саме так мене ранило. Те, що там мої очікування не справдилися, те, що людина таким чином вчинила. Я дозволяю собі гніватися і дозволяю собі піти із нею в діалог. Дозволяю собі поговорити, дозволяю собі сказати, дозволяю проявити те, що в мене всередині. Одна із терапевтичних фраз – я дозволяю собі. Тому що раніше колись хтось мені заборонив. Дуже часто повернемося до значимих фігур у нашому дитячому вихованні. Найчастіше батьки, іноді бабуся, дідусі, вихователі, старші брати, сестри і так далі. Вони не дозволили. Ну, або якось ми вважали, що не можна, заборонено в цьому просторі. Бо хто знає, які були наші дитячі досвіди. Когось за це ставили в кут, когось карали, комусь просто казали, хороші дівчатка не сердяться, як і, зрештою, хороші хлопчики. Хоча це, звісно, не так. І коли ми кажемо, я дозволяю собі, ми, наче, знаєте, знімаємо закляття таких старих наших досвідів, і вже ми для себе стаємо ось тією головною інстанцією. Мені ще цікаво, Максиму, ви сказали про ось ці точки, це якщо... Боляче, капець. Боляче, так? От у мене було тут не боляче, тому що от у мене саме той момент, у тебе ось жарти, а у мене що, от, знаєте, хочеться випустити звуки саме ось звідси. Десь в районі сонячного сплетіння, так. Про що це може свідчити і якось тут позбуватися? Ну, насправді, сонячне сплетення, коли ми відчуваємо локалізацію, і я вам так дякую, що в нас такий здоровий діалог, тому що ви проживаєте все, що я кажу, прямо на собі. Якщо у точці сонячного сплетення відчуваємо багато гніву, то це про те, що дуже багато наших кордонів, наших меж було порушено. І словесно, і, можливо, тілесно теж. Коли, до прикладу, там... діставали речі із нашої шафи, а ми не дозволяли. Носили наш одяг, брали нашу чашку-ложку, котрою ми не хотіли ділитися. Торкалися нашого тіла, коли ми не дозволяли цього і так далі. А отже, ось ці пригнічені межі дуже добре відчуваються цією зоною. Тоді ми можемо просто звучати звідси, класти ручку на сонячне сплетення і казати, я дозволяю собі через звук, через голос, через гарчання випустити увесь той накопичений гнів, котрий роками локалізувався саме тут. Клас. Я щось думав, що це, от, знаєте, саме не про межі, а про якусь чутливу частину твого тіла просто, знаєте, емоційну. Ні, насправді сонячне сплетення, кожен м'яз, кожна фасція, кожна зона, я як тілесний терапевт можу тут дуже багато розповідати, має певне значення. І накопичення емоцій в тій чи іншій зоні теж свідчить про якийсь наш попередній досвід, приємний чи не дуже приємний. Так і про межі, і ще про самоцінність сонячне сплетення. Тобто десь там нашу самоцінність хтось колись собі дозволяв пригнічувати. Тобто, зараз зачекай, тобто виходить, якщо у мене був період, просто я згадую, у мене сонячне сплетіння, мені здавалося, що це проблеми зі шлунком. Виявляється, ні, це просто сонячне сплетіння, і в мене був період, коли я дозволяв, ну, тобто, просто дозволяв себе пригнічувати, і ось це воно відклалося туди. Точно, а проблема зі шлунком, вона якраз звідси, тому що так же працює психосоматика. У тій зоні, де найбільше накопичених переживань, у тій і починають давати збій якісь органи і системи. Ого. Зайшли з вами далеко, да? Спрощення починали, пішли далеко-далеко. Ну, це важливо, просто я розумію, що от... Ну, ми, як люди, які працюють з людьми, перш за все, у нас теж буває таке, що у нас то там затискає, і я потім вже, коли сижу і аналізую, було таке просто про щось хотілося сказати, і ти вчасно не сказав, притримав, і потім на тобі. Ага, а потім кому гірше? Зрештою, все одно з часом нам гірше. Тому ось воно, я дозволяю собі. Я стаю для себе тим, хто дає собі на це дозвіл. Це дійсно так працює? Ось просто ми сьогодні з вами, по-перше, я теж хотів би подякувати, що у нас реально класний ефір, просто відчувається ось цей, знаєте, конект. І ви декілька разів сказали про те, що я дозволяю собі. Це дійсно, ну, фраза, яка працює? Одна із моїх улюблених терапевтичних фраз, тому що я дозволяю собі, це про контакт із собою. Подивіться, що би не було, в якій би ми не були точці світу, з ким би ми не були в стосунках, ми назавжди у стосунках із собою. Це не про біполярку, це не про психічний розлад, це про або самопідтримку, або самопокарання і самопригнічення. Не буває по-іншому. І тоді я для себе можу бути або підтримуючою інстанцією, на долоньках показую, я так, і я. Так. Я можу бути для себе або доброю, підтримуючою, люблячою, захищаючою, або може бути для себе пригнічуючою, караючою. І, звісно, така внутрішня війна, яка відбувається, забирає дуже багато ресурсу, віднімає дуже багато сил і не дозволяє піти у дорослість, у зрілість. А насправді в зрілості і в дорослості ресурсів найбільше, і сил точно так само. Клас. Неочікувано. Ви знаєте, взагалі, от, хочемо вам дійсно подякувати за це інтерв'ю, за цей ефір, тому що от, в п'ятницю отримати цю інформацію, якраз є час у вихідні дозволити собі, дослухатися до себе і вже з понеділка розпочати нормальний робочий графік. Давайте підсумуємо трішки. По-перше, ми собі кажемо, що ми собі дозволяємо гніватися. Пропрацьовуємо на 4 рівнях поступово всі ці моменти. І з образи до здорового гніву. О, так. Щоб ми змогли вже і казати потім людям, що нас злить, і щоб по обличчю ваші там партнери або колеги могли це читати. Потім відчуваємо, в яких зонах це відбувається, і не боїмося цього звільнятися. Так? І дозволяємо собі проживати ці емоції. Проживати означає тет-а-тет із собою. Проживати не означає когось лупцювати, бити, обзивати, ображати. Проживати означає знайти для себе 2-3-5 хвилин. В класиці емоція не триває більше 7 хвилин. Ага. Якщо більше 7 хвилин ми відчуваємо це переживання, значить ми його пригнітили, і воно, як там аукається, нам із підвалу підсвідомості. Ага. Коли ми його прожили собі наодинці, ми можемо йти і легко вести діалог із іншою людиною. От дивіться, а діти ж вони часто в дитинстві ображаються, то їм потрібно виходити з дитинства пояснювати? А що... насправді діти ображаються вже після того, коли їм сказали не гнівайся. А до того завжди класична емоція дітей, вони кусають, б'ють, штовхають, плюються. Вони не вміють якісно проживати, але вони точно не пригнічують переживання в собі, допоки їм сказали не гнівайся, або допоки вони не отримали якогось болючого досвіду із гнівом, як то куток, чи коли в них позбавили їх чогось і так далі. Цікаво. Так, пані Оксана, ми вам дуже дякуємо за прекрасний ефір. Ну, це було дійсно неймовірно. Для мене, наприклад, був розрив шаблону у тому, що чорний гумор – це все ж таки про щось там пригнічене. Будемо робити вправи, будемо правильно дихати і звільнятися від цього. Вітаю! Мене звати Ангеліна Таран, а це ютуб-канал «Правда тут». І ми раді, що ви завжди разом з нами. Готуємо для вас цікавий контент і залишаємо його на цій платформі. Обов'язково підписуємося на ютуб-канал. Мене звати Макс Сербін. Ставимо вподобайки і пишемо приємні коментарі, адже для вас стараємось.